Робити гарні справи просто. Студенти педакадемії вирішили озеленити територію навчального закладу та зробити довкілля чистішим. Державне підприємство лісомисливського господарства разом з громадською організацією «Україна. Рідний край» підтримали задум небайдужої молоді. Що з цього вийшло, знає Юлія Фоміних. Сергій знає, що справжній чоловік має посадити дерево, побудувати дім та виростити сина. Поки навчається, вирішив розпочати з першого пункту. Садимо дерева, щоб допомогти Україні, щоб вона нас розвітала. Хлопець із задоволенням долучився до ініціативи зробити місто зеленішим та старанно висаджує ялинки біля свого навчального закладу. Початківцям одразу дає майстер-клас. Викопуємо ямку перш, потім землю ставимо, засипаємо. Ще небагато. Небагато. І ляємо в воду, а тепер засипаємо її повністю. Працівники Хмельницького лісомисливського господарства мають безліч порад, як правильно садити деревця. Ними діляться з підростаючим поколінням та разом працюють на благо розвитку чистого довкілля. Зробити свій такий внесок у зелену масу міста Хмельницького. Тобто ми тут сьогодні практично вже досаджуємо біля 50 дерев. Це липа дрібнолиста, ялинка звичайна, клен гостролистий і дуб звичайний. От, створили такий парк, якби доповнили його. Потрібно саме головне, напевно, підібрати поруч. Відповідно і саджанець. Тобто дехто вибирає помилково саджанці, щоб в них була гарна надземна частина. Ну це є трошки неправильно, потрібно, щоб корінь був потужний, сильний. Ну і звичайно пора. Пані Валентина розповідає, у їх навчальному закладі дбають не лише про якість освіти, а й про чистоту довкілля. Щороку у міні-парку з'являються нові зелені мешканці, що тішать і студентів, і викладачів, і містян. За ці останні 2-3 роки в нас висаджено дерев десь, мабуть, до тисячі. Навколо гуртожитку, біля нашого стадіону, біля самого корпусу навчального. І ця робота продовжується щорічно. Ось такими нашими друзями це є наші лісові господарства області, з якими ми кожного року працюємо, пишемо їм листи і як мінімум 50-100 нових дубків, берізок, осокорів, вільхи з'являються у нашому навколишньому ландшафтному дизайні. Цьогоріч біля педакадемії з'явиться і пахучий розарій. Громадська організація «Україна. Рідний край» ініціативу озеленити місто підтримала і придбала саджанці троянд. Наша громадська організація «Україна. Рідний край» надала саджанці сортових троянд, кущі. Кущі виростають там висоту метра два, і так приблизно діаметр зростається. І так по двох сторонах тут будуть гарні кущі троянд. Наша громадська організація приймає широку участь в міроприємствах по озелененню нашого міста до Дня довкілля. Молодь дуже в нас активна і вони подають дуже гарні ідеї, пропозиції. Майбутню квітучу алею студенти вирішили присвятити героям Небесної Сотні. Ми проводили різноманітні акції щодо вшанування Небесної Сотні. І сьогодні ми створюємо ще одну таку своєрідну маленьку пам'ятку, яка буде висаджена з кущів троянд, щоб кожен прохожий, кожен, хто проходив біля них, міг ще раз зайвий раз згадати про наших сучасних героїв. Тож невдовзі скверк біля педагогічної академії забуяє не лише зеленими красеннями, а й квітучими трояндами у пам'ять справжніх героїв України. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини ТВ7+.